Новини з війни. Вночі росіяни били дронами по паромному пункту пропуску «Орлівка», який розташований на кордоні між Одесою та Румунією. Цей момент на переправі були два пасажирських автобуси, в одному з яких перебували діти. Дивом прикордонники встигли евакуювати людей. Момент цинічного удару засняли румуни, які були неподалік на баржі. Тобто сам удар був на мінімальній відстані від території сусідньої держави, яка є членом НАТО. Аужай! Пушка пікає. Рятувальнику вдалося швидко приборкати вогонь. Зараз атакований пункт пропуску не працює, але адміністрація переконує, що відновить роботу у найкоротші терміни. Злочини росіян не лише в обстрілах мирних мешканців та цивільної інфраструктури. Незалежна міжнародна комісія, яка розслідує порушення на території України, без перебільшення шокована діями агресорів у тимчасово окупованих містах. Тільки послухайте, у Херсоні учасники групи зібрали силу селену доказів того, як вороги гвалтували українок. У це важко повірити, але жертвами нелюдів ставали жінки віком від 19 до 80 років. На противагу росіянам наші бійці гатять лише по військових об'єктах. В мережу потрапило унікальне відео, яке СБУ під Херсоном влучило хаймерсом у штаб противника. Примітно, що в цей час нам проходила нарада офіцерів ворожих полку та дивізії. За попередніми даними, загинули одразу 8 окупантів. Ще 7 отримали поранення. Стали відомі цікаві деталі вдалого знищення штабу Чорноморського флоту. Виявляється, що коригувальниками вогню були російські офіцери. Принаймні, так стверджує кримський опозиційний рух АТЕШ. За їхніми словами, ворожі вояки були незадоволені зарплатами, тож вирішили таким чином помститися своїм керівникам.